На початку липня англійське соцопитування показувало, що близько 70% британців не задоволені діяльністю Бориса Джонсона. Це було викликано скандалом з порушенням коронавірусних норм за його участю. Також всередині самої консервативної партії почалися бродіння. Близько 60 міністрів подали відставку. Політична криза такого характеру зумовила і Джонсоніка полишити Даунінг-стріт. 2 вересня відбулося голосування всередині консервативної партії. Серед двох фаворитів опинилися Ліз Трас, тодішній міністр зовнішніх справ, і Ріші Сунок, колишній канцлер скарбниці. Трас перемогла свого прямого конкурента з відривом у 35% голосів. 5 вересня 2022 року королева Єлизавета призначила Трас прем'єром. Вона стала третьою жінкою прем'єр-міністром Британії після Маргарет Тетчер та Терези Мей. Якою ж був життєвий і кар'єрний шлях пані Трас? Про це розповість моя колега Ліз Даченко. Мері Елізабет Трас народилася 26 липня 1975 року в Оксфорді. Її батько був професором математики в Ліцькому університеті, а мати була активісткою компанії за ядерне роззброєння. В дитинстві маленьку Трас часто водили на демонстрації проти тодішньої прем'єр-міністерки Маргарет Тетчер, що згодом виявилось дуже іронічним, коли Ліз Трас взяла Тетчер як сірець для свого наслідування. Сама Трас описувала своїх батьків як лівих від лейбористів, а пізніше, коли Трас балотувалася як консерватор, її мати таки погодилася вести кампанію за неї, тоді як батько відмовився. В 1993 році Ліз Трас вступила до Мертон коледжу в Оксфорді, де вивчала політику, філософію та економіку. В свої студентські роки Трас була активною ліберал-демократкою. Вона була президентом ліберально-демократичної партії Оксфордського університету та членом Національного виконавчого комітету ліберально-демократичної молоді та студентів. Підтримувала легалізацію канабісу та скасування монархії і провела кампанію проти закону про кримінальне правосуддя та громадський порядок 94-го року. Проте на кінець свого навчання, у 1996 році, Трас стала консерваторкою, з ентузіазмом сприйнявши принципи класичного лібералізму. З 2001 року Ліз Трас активно намагається балотуватися на загальних парламентських виборах, що їй нарешті вдається у 2010 році. В вересні 2012 року Трас була призначена заступницею державного секретаря з питань освіти та догляду за дітьми, почавши цим свою стрімку міністерську кар'єру. 2015 року стала державним секретарем з питань довкілля, продовольства та сільського господарства, а 2016 була призначена державним секретарем юстиції та лордом-канцлером у першому уряді Терези Мей, ставши таким чином першою жінкою, яка коли-небудь обіймала ці посади. Однак 2017 року їй було понижено на посаді до головного секретаря скарбниці, тобто відвідувача уряду, але не його повноправного члена. 2019 року Трас заявила, що може бути кандидатом у лідери консервативної партії на заміну Мей. Проте, зрештою, вона вирішила не балотуватися і підтримувала кандидатуру Бориса Джонсона. В обмін на підтримку від нового прем'єр-міністра Трас отримала посаду державного секретаря з міжнародної торгівлі та президента Ради з торгівлі. Через місяць їй додатково було призначено ще й міністром у справах жінок та різноправності. У вересні 2021 року Джонсон підвищив Трас з міністра міжнародної торгівлі до державного секретаря із закордонних справ, справ співдружності та розвитку, що зробило її таким чином другою жінкою, яка обіймала цю посаду після Маргарет Беккет. В якості міністра іноземних справ вона прагнула змінити роль Великої Британії та поширити її вплив після виходу з Європейського Союзу, що було, зокрема, головним лозунгом Джонсона – «Глобальна Британія». Ліз Трас була в центрі різкої реакції Великобританії на повномасштабне вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року. Але навіть коли вона стояла пліч-опліч з іншими європейськими лідерами у заклику до санкцій проти Росії, вона залишалася твердою у своїх перемовинах з ними з економічних питань після Брексіту. Весь цей час Трас, здавалось, свідомо позиціонувала себе як друге пришестя Маргарет Тетчер не тільки в її відстоюванні вільного ринку, сильної оборони та свободи як стрижня політичної ідеології, а й у тому, як вона являла себе до світу. До прикладу, як і Залізну Леді, її також сфотографували у танку. 10 липня 2022 року Трас оголосила про свій намір балотуватися на пост голови консервативної партії, щоб замінити Бориса Джонсона. Вона пообіцяла знизити податки першого ж дня, якщо її оберуть, та вжити негайних заходів, щоб допомогти людям впоратись з вартістю життя, що передбачало вирішення проблеми, пов'язаної з зростаючими рахунками за електроенергію. Вона сказала, що скасує запланове підвищення корпоративного податку та скасує нещодавно підвищення ставок національного страхування. Врешті, у протистоянні з колишнім головою скарбниці Ріші Сунаком, вона таки здобула перемогу, набравши 57,4% голосів. Дуже дякую вам, пані Ельз. А тепер поговоримо про Ліз Трас і що ж з нею сталося у жовтні місяці.
Уже 14 жовтня Трас звільнила свого головного міністра Квазі Квартера і скасувала оголошені разом із ним масштабні реформи, через які в країні вибухнула фінансова і політична криза. Замість звільненого Квартенга Трас призначила Джеремі Ганта, який перед цим був міністром охорони здоров'я і головою МЗС, і навіть кандидатом у прем'єри. Трас сказала, що їй дуже шкода розлучатися з Квартенгеном, але нічого не зробиш. У країні вже 2 тижні лютує рукотворна криза, викликана рішеннями міністра. Кризу спровокували плани Квартенга витратити додатково 250 мільйонів фунтів, щоб знизити податки, пожвавити мляву економіку та підтримати населення субсидіями. Проблема ж в тому, що він не повідомив, звідки візьме ті гроші. Така потенційна велетенська дірка у бюджеті, хай навіть і на паперах, налякала фінансистів усього світу. Курс фунта і ціни держборгу впали, а згодом посипалися і рейтинги керівної консервативної партії. Перед загрозою нової кризи Трас звільнила Квартенга та скасувала виплати населенню та зниження податку на прибуток для бізнесу. Це був безпрецедентний для щойно призначеної прем'єрки поворот головної політичної лінії уряду на 180 градусів. Нову кризу Трас упередила, але головна проблема, з якою прем'єрка обіцяла справитися, пом'якшення удару від енергетичної кризи, не справдилося. 20 жовтня Ліз Трас заявила, що не може реалізувати мандат, який їй довірювало, та оголосила про відставку. Вона перебувала на посаді 45 днів. Це найкоротший термін перебування на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Я прийшла на посаду в період великої економічної та міжнародної нестабільності. Сім'ї та підприємства були стурбовані тим, як оплачувати свої рахунки. Незаконна війна Путіна в Україні загрожує безпеці всього нашого континенту. Мене обрала консервативна партія з мандатом змінити це. Однак я визнаю, що з огляду на цю ситуацію, я не можу викинути мандат, на який мене обрала консервативна партія. Тому я звернулася до його величності короля, щоб повідомити його, що я подаю у відставку з поста лідера консервативної партії, заявила Трас. Відставка Трас породила цілу хвилю насмішок британських таблоїдів та інтернет-мемів. I am a fighter and not a quitter. I am resigning. Скориставшись послабленням влади, прем'єрки Daily Star запустила кампанію, щоб з'ясувати, що протримається довше – Салат Латук чи Трас у роль прем'єр-міністра. Daily Star почали транслювати в прямому ефірі качан салату, куплений у Теско за 60 пенсів, поряд із фотографією Трас, і запитали, чи залишиться Трас прем'єр-міністром в межах 10-денного терміну придатності салату. Британський таблоїд був натхнений жартом The Economist, в якому зазначалося, що період між 10 днями з жалоби після смерті королеви Єлизавети та початком політичного падіння Трас тривав близько 7 днів, або приблизно термін придатності салату. Менш ніж за тиждень після того, як вони вирішили перевірити цю ідею, салат вийшов переможцем. В Україні ж відставку Трас прийняли як шанс повернення Бориса Джонсона. Тож український сегмент Тіктоку в той час виглядав приблизно так. Добрий день, everybody! Тож Трас подала у відставку через неможливість справитися із викликами, які стояли перед британським народом. Але чому? Хіба вона щось зробила не так? Насправді Трас опинилася в патовій ситуації. Політичний рейтинг перед народом залежав від впровадження реформ, які б мали фінансово полегшити витрати звичайних людей та приватних підприємств на енергоносії. Але впроваджуючи їх, створювався дефіцит бюджету, який викликав незадоволення серед інвесторів та приватного бізнесу, що в свою чергу призводило до більшого економічного падіння. Таким чином, що би Трас не зробила, її б з'їли або представники бізнесу, або громадська спільнота. Але ж звідки така скованість рухів? Чому раптом прем'єр-міністр не може збільшити соціалку? Відповідь проста – криза. Від самого початку виходу з ЄС Сполучене Королівство очікувало економічне падіння, пов'язане з появою мита на імпортні та експортні товари. Це призводило до зростання собівартості продукції у самій Британії, а також до падіння попиту на британську продукцію, ціна якої з митом зростала. Але економічне падіння відбулося гостріше, ніж очікувалося, адже також з'явилася безліч бюрократичних проблем з оформленням документації, а також регіональних митних проблем, як, наприклад, на заводі Guinness,
різні комплекси якого знаходилися і у Північній Ірландії, Британія, і у Республіці Ірландія, яка залишалася частиною ЄС. Ситуація усугубилася ще й епідемією коронавірусу. Окрім нового економічного загострення, а також скорочення сфери туризму, відбувся дефіцит кадрів. Різноробочі, назвімо їх так, не громадяни Сполученого Королівства, не могли приїхати в країну, в результаті чого відбувся простой виробництво. Наприклад, у 2021 році Британії не вистачало 100 тисяч водіїв вантажівок. У 2022 році до цього ще й додався зріст світових цін на енергоносії, штучно викликаний Московією, через що Британія почала закуповувати зріджений газ у США, який все одно був дорожчий і призвів до зростання цін всередині країни. Тож за останні декілька років ціни виросли, виробничі потужності впали, країна погрузилася у найгіршу за останні 30 років кризу. І на фоні цього будь-які економічні коливання відчувалися дуже гостро. Як от коливання з фондовим ринком, які змусили Трас відмінити реформи, отримати порцію соціального невдоволення і піти у відставку. Такими були 45 днів пані Ліз Трас. Можливо, життя дасть їй другий шанс, і вона знов стане прем'єром і реабілітується в очах виборців. Якщо це станеться, то обов'язково чекаємо вас на каналі Американістика, Європеїстика та Сходознавство. Підписуйтесь. Слава Україні!